в стінах молодіжного центру буде проходити такий проект для молоді Хмельницького, де молодь Хмельницького може знати про певну медіаграмотність, роботу журналіста зсередини, як шукати ту інформацію, яка є правдивою, а не фейковою, і побути самому журналістом. Молодій людині дуже важливо, тому що не кожен день є така змога. Плануємо 40 учасників безпосередньо запросити, щоб всіх охопити, було вже змога поспілкуватися кожному. І ми хочемо її впроваджувати щонайменше щорічно і масштабувати. Тобто всіх журналістів діючих, телеканали, ЗМІ, інтернет-ЗМІ хочемо запросити масштабувати його на все міський рівень, таку школу журналістики.